Дитячий санаторій «Світанок» в селі Маліївці Дунаєвецького району, де оздоровлювалися діти з ризиком захворіти на туберкульоз, зачинений невідомо доки. Головний лікар санаторію Леонід Юнь каже, не опираючись на статистику в області, може стверджувати, кількість хворих на сухоти, в тому числі дітей, за час карантину зросла. За 35 років вже є досвід того, що якщо тільки ми перестаємо боротися з туберкульозом, зразу починає він рости. Та згадує 2010 рік. Як вже встала економічна криза, як не вистачало ліків, раптово за кілька років буквально піднявся захворюваність на туберкульоз і серед дітей, і серед дорослих, і була епідемія. У цьому закладі перебували до 200 дітей. Далі кількість скоротили. Останні два роки тут могли перебувати водночас 30 дітей зі слабким імунітетом і ризиком захворіти на сухоти. Проживання, харчування, профілактика оплачували за державний кошт. Результат ми бачили, що вони їхали від нас здоровіше, профілактика має неабияку роль. До нас в основному приїжджають діти з неблагополучних сімей. Дзвонили районні фтизіатри, теж педіатри, питали, чи будуть. Ну, звісно, що ми їм відповідаємо, що поки не закінчиться цей карантин, ніхто не буде тут нас приймати дітей. Чи буде заклад приймати дітей на профілактику сухот після карантину, теж невідомо. Після припинення фінансування з державного бюджету санаторій мали зачинити. Звертались до області, їздили, просили, молили, і були на всіх обласних тих засіданнях. Депутати облради ліквідацію закладу відтермінували та розглядали варіанти, як не зачинити санаторій. Один із варіантів – утримувати за кошт ОТГ. Дунаєвецький селищний голова Антон Камінський розповів, це неприйнятні видатки. Одна лише охорона 19 гектарів території з приміщеннями – півмільйона в рік. Це більше 9 мільйонів гривень на рік, мінімальний бюджет санаторію. А це на сьогоднішній день, зрозуміло, така сума. Держава повинна зрозуміти, що це не можна відкладати все на обласний бюджет. Сьогодні всім бюджетно важко. Заклад фінансує з бюджету області до кінця 2020-го, розповідає головний бухгалтер Марія Фастішевська. До 200 тисяч того вже там зарплата, нарахування на заробітну плату, послуги по сигналізації, по пожежній безпеці. Це що ми щомісячно, що ми повинні платити. Це наші обов'язкові платежі. Із 28 працівників, які залишилися з понад 60 після скорочення, працюють 10. Решту яких перевели на 0,75% окладу вдома. За словами головного бухгалтера, санітаркам нараховують 1780 гривень, медичним сестрам – 2032 гривні. З цього вираховують податки і збори. Прибутковий податок, військовий збір і профсоюз. Голова профкому санаторію Оксана Каструк отримує 3/4 колишньої зарплатні вихователя. На них перевели всіх вчителів, коли в 2016-му ліквідували в санаторії школу. Не питайте, бо це болюча тема. На що може вистачити 2000 гривень? На хліб. На хліб і навіть не на масло. На фінансування 3 санаторіїв у Маліївцях, Великому Жванчуку Дунаєвецького району та в Старій Ушиці Кам'янець-Подільського району з бюджету області взяли 16 мільйонів гривень, говорить голова обласної ради Михайло Загородний. Що буде з наступного року, депутати не вирішили. Коронавірусну інфекцію не може працювати, воно фінансується. Поки що розглядаються варіанти подальшого його, можливо, сезонного хоч використання, тобто хоч на літній період, як оздоровчий. Так що кінцевого рішення поки що немає. Нових пропозицій, подань від обласної адміністрації на розгляд сесії також поки немає. Так що ми на останній сесії зняли це питання, як ми готові. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина.